Працює по кілька днів, не працює тижнями. Світлофор на розі Перемоги та Костянтинівської встиг запам'ятатися водіям своєю непостійністю та примхливістю. Все через тривалу експлуатацію, пояснили ситуації у комунальному підприємстві «Міськсвітло», яке, власне, і відповідає за працездатність світлофорних об'єктів у Прилуках. Цей світлофорний об'єкт, він вже застарілий і його ми пробували чинити, вже міняли плати, міняли із старих тих світлофорів, які замінювалися у нас на світодіодні, міняли на ці старі теж. Всі перехресті, які з лампами розжарювання, ці світлофори, всі вони вважаються і проблемні, тому що лампочки горять. Машини великі їздять, воно дребежання, земля напружена, так це і вони виходять з ладу. Останні декілька тижнів сумнозвісний світлофор знову не виконує своїх функцій, чим спричиняє неабиякий дискомфорт для всіх учасників дорожнього руху. Після грози ми поставили плати, вони декілька місяців попрацювали, і внаслідок грози вони не зачищені від таких от грози, от цього старі ж уже вони. От. Так що ми віддали на Чернігово 5 його на ремонт. В даному випадку зараз знаки всі стоять, уступи дорогу, головна дорога. Так що поки можна потерпіти і як тільки прийде плати, ми їх поставимо і буде працювати. До слова, цьогоріч за кошти міського бюджету комунальники вже здійснили заміну двох світлофорних об'єктів. Київська Котляревського поставлений новий світлофорний об'єкт і Константинівська вокзальна теж поставлений новий об'єкт. Планується ще на Вавілова, Лермонтова, там Т-образний перехрестя, вже зроблений план. От. І думаємо, що через деякий час ми вже будемо встановлені його. Наразі у Прилуках функціонує 13 світлофорних об'єктів, 10 із яких працюють на лампах розжарювання, констатували у комунальному підприємстві «Міськсвітло».